Безглузді конвульції російських вбивць. Окупанти, намагаючись зупинити контрнаступ ЗСУ та навести ще більше біди на українське населення, підірвали Каховську ГЕС. Загинуло безліч тварин, як свійських, так і диких. Про людські жертви поки не повідомляють. Загарбники зруйнували житло і долі тисячі мешканців Херсонщини. На що ще здатен божевільний сусід і які емоції у дніпрян від новини про теракт на Каховському водосховищі, запитали у народних експертів. Шок. Я з початку дня, як прокинулася, я, якщо чесно, думала, що це якийсь іпсон, як, знаєте, запускається. Коли спитала чоловіка, він каже, це дійсно, що це вже реальні і фото, і відео. Що шок, просто скільки людей постраждало, скільки, взагалі, животний світ. Дуже стурбована, навіть сьогодні дуже погано спала, тому що це неможливо. Не можу думати, я навіть, чесно вам кажете, у мене є рідня в Росії, але я не можу з ними розмовляти, бо вони кажуть, що все, що робиться, це ми самі робимо. У мене це не вкладається в голові, тому я в шоці. Дуже схвильована тим, що відбувається, дуже. І дуже вдячна тим, хто допомагає людям. Але таке бажання всіх тих росіян вбити, задушити, і емоції переповнюють. Дуже плакала, чесно. Я дуже люблю животних, не говоря про людей. Я взагалі... Я ці два дні ходжу, місця не нахожу. Я новини стараюсь не дивитися, тому що це дуже боляче. Емоції взагалі останнім часом зашквалюють, тому що те, що відбувається у нас, це суцільний треш. Ми теж не з міста Дніпра, ми переїхали з Донецької області. І, якщо чесно, читаючи новини, ми взагалі не розуміємо, чого чекати надалі. Вони вже і до цього, ми вже, знаєте, думали, що це дно, а оказується, ще там десь можна і постукати. Тобто, ми думали, що вони вже все зробили, що можна страшне зробити. Історія показує, що вони можуть повторити. Даже страшно думати про це, хоча дурного в голові, що надію маю, що вони щось бояться хоч щось чого, але так можуть. Не знаю. Мені здається, що зараз таке питання може виникнути, тому що для мене спільнота європейська і мірова, мені якось здається, що мало відреагувала те, що сталося у нас зараз в країні. А одних можна все вже дати. Ви ж бачите, що для них люди, це просто я про них би сказала, це просто не люди. Якщо чесно, думаю, що можуть. Там святого, напевно, нічого нема і... Вони вже зробили, так скажемо, дуже велику катастрофу, і чого очікувати, можуть зробити.